кава готується 5-10 хвилин при наявності прямого сонця. Це таке зелене містечко, яке саме себе забезпечує, відновлює енергетикою. Ми варимо каву від сонця, ми виробляємо електрику від сонця, ми гріємо воду від сонця і розповідаємо всім охочим про те, як можна кожен день економити енергію, як можна використовувати відновлювані джерела енергії. Чому нам це важливо? Тому що ми хочемо зупинити зміни клімату, які йдуть по всій планеті, і, звісно, вони зачепили Україну. Тому ми доносимо цю інформацію у всеукраїнському інформаційному турі. Одеса – це третє місто, загалом у нас буде 6. Ми вже були в Херсоні, в Миколаєві, сьогодні в Одесі. Далі поїдемо у Чернівці, Івано-Франківськ та 31 травня завершимо наш тур в Ужгороді. Це саморобний сонячний колектор, ми виготовили їх своїми руками. Більшість матеріалів, які тут є, можна знайти у себе вдома, якщо ти живеш в приватному будинку і не потрібно. Тобто все, що ви бачите, ми плюс-мінус можемо знайти десь на металоломі або в нас лежить вдома. Загалом, тобто принцип дуже простий. Є металева пластина, яка нагрівається, до якої приварені звичайні стальні трубки, по яких рухається вода самопливом за рахунок конвекції. Тобто тепла вода піднімається вверх, холодна вниз. Є змійовик, який знімає воду, і відповідно нагрівається вода. Тобто це по факту та сама бочка, яка стоїть багатьох людей, просто він дозволяє набагато довше затримувати воду і за рахунок абсорбера великого дозволяє з більшої площі швидше нагрівати воду. Тобто якщо бочка нагрівається за цілий день, то в нас сонячний день вже в обід гаряча вода. І плюс вона буде до ранку, тобто, а бочка там через 2 години остине. Підписуємо петицію до пана Гройсмана з пропозицією виділяти більше грошей на енергоефективність. І кожен бажаючий може підписати петицію. Згідно чинного законодавства від уряду прийде відповідь, що саме уряд про це думає. На сьогодні ми вже підписали майже 700 петицій. Це доволі непоганий результат, а ми були всього в 2 містах. Тому ми думаємо, що це дійсно людям важливо і будемо доносити цю інформацію до уряду.